Олександр Полудніцин, який проходить у справі як потерпілий, згадує про події 19 лютого 2014 року так. Люди активні хотіли, щоб органи влади, такі як прокуратура і СБУ, визначились, з ким вони, чи вони на стороні злочинної влади Януковича, чи вони на стороні народу. От там прокурорські вийшли і підтвердили, що не з народом. А от і СБУ повели себе по-іншому. Олександр Полудніцин додає, пострілю з приміщення управління СБУ ніхто не очікував. Несподівано для всіх вони відкрили вогонь. Правда, там ніхто не очікував, абсолютно. Там ж були жінки, діти, чоловіки, звичайно. Людей було багато, стояло. Та що це ще, можна сказати, малою кров'ю обійшло. Це могло бути набагато гірше. На початку судового засідання адвокатеса підозрюваного Віктора Крайтера Лілія Дудко подала клопотання про те, аби перенести розгляд справи задля ознайомлення з матеріалами провадження. І ні Крайтер не знає, після чи дії процесуальні дії поводилися щодо передання, ні Крайтер не знає, які дії поводилися щодо Крайтера. Ці документи не є тотожними. Скільки їх це кримінальне провадження, ми не знаємо. Тому заявили клопотання про ознайомлення у порядку 290 з повним обсягом матеріалів обох кримінальних проваджень, ваша честь. Ми все-таки вимагаємо надання нам можливості для ознайомлення з повним обсягом матеріалів об'єднаної справи. Захисниця потерпілих Євгенія Закревська з цим не погоджується, просить продовжити судове засідання. Прокурор у справі Олександр Рижий пояснює, минулого судового засідання об'єднали дві справи – підозрюваного Крайтера з Тарадаєм. Та доказові документи майже однакові, проте сторона підозрюваних має право ознайомитися з матеріалами справи. Вони фактично тотожні. Там одні ті ж самі, якщо документи брати, там фактично одні ті ж самі документи, я думаю, що ті ж самі допити свідчення. Нам якщо сторона захисту наполягає, то тоді їм буде надано перетворити 290. Суддя Хмельницького міськрайонного суду Олег Антонюк вирішує задовольнити клопотання захисту. Ухвалив відкласти судовий розгляд, надавши тим самим можливість прокурору відкрити стороні захисту, можливо, ще хтось з інших учасників потерпілих бажає ознайомитись з матеріалами справи. Євгенія Закревська вважає, часу на ознайомлення з доказовими документами було достатньо. Я вважаю, що потрібно було досліджувати письмові докази, тому що це очевидна маніпуляція. Минулого засідання місяць тому об'єднала два кримінальних провадження по обвинуваченню Тарадая і по обвинуваченню Крайтера. Об'єднала саме тому, що вони тотожні на там 80, а можливо і більше відсотків. Тобто це значить, що докази, як мінімум, спільні в цій частині і відкриті обом сторонам. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.